Більше години рух транспорту на проспекті Правди був паралізований. В знак протесту десятки людей перекрили дорогу у всі напрямки. Затор простягнувся на кілометри. Люди живим ланцюгом ходили по пішохідному переходу. Утім, стримувати автівки було важко. На протестувальників у прямому значенні цього слова наїжджали. Учасники акції намагались донести до невдоволених, перекрили дорогу не просто так. Таким чином хочуть привернути увагу дніпропетровців до беззаконня. За їхнім словами, у Бабушкінській територіальній виборчій комісії відбулись масові фальсифікації результатів волевиявлення городян. Що таке взагалі Бабушкінська ТВК? Це 73 комісії. Більше того, у всіх партій є свої копії, є свої оригінали протоколів. І ми точно посчитали результат. Той результат, який видає сьогодні Бабушкінська ТВК, сфальсифіцирован в пользу двох партій, в пользу Відродження і в пользу Укропа. Этим партиям добавили Відродження необхідні 300 голосів для того, щоб вони прийшли в городський совет, а Укроп добавив 320 голосів на цьому округі, це 11 округів Бабушкінського району, для того, щоб виграти внутріпартійний рейтинг для одного із своїх нужних кандидатів, які хочуть прийти. І у нас немає другого способу.